Півроку міст Масарика в Ужгороді прикрашає мурал героя Мазовсталі. Його в липні створила художниця Крістіна Гаранчевська. Малюнок присвячений незламним українським воїнам, військовополоненим, що до останнього боронили Маріуполь. 6 січня соцмереж стало відомо, невідомі зіпсували мурал. Ужгородці приголомшені таким вчинком. Я думаю, що це неправильно. Максимально незаслужено. Напевно, за це треба людину знайти і притягнути до відповідної відповідальності. Обурені через вандалізм і вимушені переселенці. Я сам з Дніпра, у мене багато друзів на Азові. Понимаєте, у мене родственник воює там. Воював, я зараз на гражданці. Вот. Що я можу сказати про це? Я не можу говорити на це саме. Я не місцевий, я не можу говорити нецензурними словами. Не маю права, але я би виразився. Це ужас. Господь Бог накаже їх. Що вони отак творять, вони не допомагають друг другу, а вред роблять другому, щоб люди волнувалися. Події вже зареєстрували в поліції. Ми її зареєстрували через моніторинг соціальних мереж, тобто про те, що це сталося, ми побачили в інтернет-мережі. Того ж дня одразу зареєстрували і розпочали пошуки для того, щоб встановити причетних до цього порушення осіб. Наразі ще перевірка і ці пошуки тривають. Вандали замалювали військовополоненого героя, захисника Азовсталі. Правоохоронці роблять все можливе для встановлення причетних осіб.